Ми Майданом народжені вільними. Ми народом свободи наречені. Свої єдності стали ми сильними. Через смерть на безсмертя приречені. Нас підступно в котлах убивали. Нас здавали, а ми не здавалися. Нас на вірну смерть посилали. Прямо в пекло, а ми поверталися. Ми Майдан, ми АТО, ми Вкраїна. Через біль, через смерть ми йдемо. Ми святу свою справу не кинем, до кінця її доведемо. Бо ж зима крижаная Майдану, і Донбасу палаюче літо, запеклись в незагоєні рани, і немає де правди подіти. Кров'ю скроплені, а не водою, ні святими не стали, ні грішними. Просто ми, опалені війною, назавжди, назавжди стали іншими. Стояти за свою батьківщину, за доньку, жінку та мати. І не можна прощати, доки гинуть солдати, аби жодного клаптику землі не віддати. Нехай будуть рабами ті, хто до нас приперли. Вони думають, що дійдуть за самої гаверли. Та рабам не до тями, що таке літати, за своє стояти, вдома перемагати. Україна!